Восьма в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Порсяник. Доброго ранку. Російські окупанти не припиняють обстріли на сході України. Попередньої доби під ворожим вогнем опинилися захисники Новотошківського, Лебединського та Березового. Бойовики застосовували потужні, заборонені мінськими угодами калібри. Атакували з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат. Підозрюваних у збитті малазійського «Боїнга» над Донбасом судитимуть у Нідерландах. Держава офіційно відмовила Москві у праві розглядати справу трьох причетних до цієї трагедії росіян. Про це заявили в Міністерстві юстиції країни. Нагадаю, торік у червні слідча група у справі MH17 назвала імена фігурантів. Це так званий екс-міністр оборони ДНР Ігор Гіркін, підполковник російських ВДВ Олег Пулатов, російський генерал Сергій Дубінський та українець Леонід Харченко, який воював на боці терористів. Вважається, що четверо підозрюваних нині перебувають на території Росії. Суд над ними почнеться 9 березня у Нідерландах. У Херсоні СБУ викрила митників, які вимагали гроші від підприємців в аеропорту. Хабарі брали з бізнесменів, які імпортують товари з країн Близького Сходу, щоб не фіксувати порушення норм ввезення. Підприємці сплачували мінімальні збори, чим завдавали державі збитків. Так званий тариф залежав від вантажу і становив близько $500 з людини. Одного зі здирників уже затримали. Наразі встановлюють усіх причетних до схеми. Рибалки проти узаконеного браконьєрства. Активісти громадських організацій прийшли до урядовців із вимогою припинити безконтрольний промисловий вилов. Кажуть, такими темпами в річках невдовзі зникне уся риба. Якого рішення дійшли, розповість Ольга Клюєва. Українські річки можуть залишитися без риби, якщо не обмежити промисловий вилов. Активісти принесли до міністерства документи, які свідчать, що промисловики регулярно порушують квоти і виловлюють у 5-6 більше, ніж дозволено, а гроші за незаконний збут проходять повз бюджет. Тому учасники акції вимагають запровадження на законодавчому рівні жорсткого режиму контролю за рибальським бізнесом. Була акція промисловиків, які вже вони нагло потребують і требують від Держрибагентства випустити їх на воду без цього режиму. І вони вийдуть і будуть черпати цю ікряну рибу без норм та правил, які встановлені в цьому режимі, і вичерпують її тоннами. Ми всі тут зібралися, щоб це не трапилось. Риба з українських річок зникає на очах. Науковці з Інституту зоології підрахували, що за 20 років втрачено майже половину популяції річкових риб. Риба просто знищується. За останні 5-10 років аборигенної риби практично немає. Залишається риба розміру, яку просто не можна виловлювати в сьогоднішній день. І це є, скажімо, вже катастрофа в рибальській галузі. Також рибалок обурює, що промисловий вилов триває навіть під час нересту. Таке відверте браконьєрство часто прикривають науковими дослідженнями. Вони продовжують виловлювати промислову рибу тільки в нерест. Ікряну рибу, яка має відтворюватися, а в цей час вона йде на переробку, на торгівлю. Рибалок почули. Профільний міністр вийшов до протестувальників і пообіцяв вивчити надані документи і врегулювати контроль за промисловим виловом. Це державницька позиція. Подобаються вони кому чи не подобаються, ми вийдемо на ті режими, які будуть компромісним варіантом. Баланс рибалок і баланс промисловиків ми будемо намагатися витримувати. Я думаю, що пріоритетом має бути розвиток аквакультури в Україні. Урядовці шукатимуть баланс між економічними потребами рибного господарства та охороною довкілля, опираючись на європейський досвід. А у більшості країн Європи вилов річкової риби у промислових масштабах взагалі заборонений. Ольга Клюєва, Олег Нєвідомський, новини, телеканал Інтер. В одних мільйони, в інших 1,5 тисячі гривень на місяць і аварійне приміщення. Сільські листоноші працюють в умовах, які просто приголомшують. Жанна Дучак побувала у відділенні Укрпошти на Прикарпатті. Село Нижнє. У самому центрі будівля схожа на занедбаний сарай. Зогнилі двері і вікна, розбиті шибки, обдертий фасад, порослий мохом дах. Про те, що це сільське відділення пошти, нагадує тільки жовта вивіска. Скільки саме років цій будівлі, важко сказати, але ось там збереглася дата – 1932 рік. Щоправда, її майже не видно, адже фасад повністю знищений. Усередині вигляд не кращий – зношені напіврозвалені меблі, дірава підлога та облуплені стіни. Із самого ранку у відділенні натовп селян. Одні отримують пенсії, інші оплачують рахунки. Працює пошта тричі на тиждень. Обслуговує 2 села і кілька хуторів. Ольга Васильівна тут і за начальника, і за листоношу. Сьогодні я працюю начальником, завтра йду і роздаю за листоношу. Листоноша розрахувалася. Пішла до Франківська і заробляє гроші. Поки що ще ніхто не хоче йти. Ольга Васильівна працює у відділенні понад 10 років. Хотіла б це або друге приміщення, або ремонту. Таке, щоб хотілося йти на роботу і працювати. Давно не було ремонту. Утім, ремонтом тут навряд чи зарадиш. Це, певне, будинок ще цей, я знаю, австрійський чи польський. От я вже на пенсії. 63 роки, щоб було, то й лишилося. Змін ніяких. За це відділення йому соромно, каже керівник Івано-Франківської обласної дирекції Укрпошти Михайло Рудий. І зізнається, у регіоні воно не єдине. Чому так, відповісти не готовий, адже керівником працює лише рік. Як альтернативу дорогому будівництву нових приміщень пропонує брати в оренду. По такій системі ми за минулий рік ремонтували більше 30 відділень поштового зв'язку Івано-Франківської області. Тобто перевели ми з не дуже хороших умов праці наших, перевели десь в сільські ради, в меншій площі, тепліші, з більш-менш нормальним ремонтом. Приміщення під оренду мають, кажуть у сільській раді. Щоправда, зараз воно занедбане, без опалення і ремонту. І теж потребує чималих капіталовкладень. Жанна Дучак, Зноя Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Нові санкції проти РФ. Сполучені Штати запровадили обмежувальні заходи проти 3 російських організацій. Це провідні підприємства оборонної галузі. У Вашингтоні вважають, що вони постачають зброю масового знищення до Ірану, Північної Кореї та Сирії. Американське законодавство забороняє співпрацю з такими компаніями, тож відтепер державні відомства США не можуть торгувати з виробниками, що потрапили в чорний список. Санкції діятимуть 2 роки. Північ Сирії засипало снігом. Уперше за останні 6 років тут справжня зима. Місцеві жителі завірюсі зраділи, ліпили снігових баб і гралися сніжками просто на вулицях. Замило і провінцію Ідліб. Там зараз точаться найзапекліші сутички між армією Башара Асада і антиурядовими угрупованнями. Через бойові дії тисячі біженців змушені зимувати в тимчасових таборах. Правозахисники застерігають, для таких людей морозна погода становить смертельну загрозу. Вулкан Попокатепетль прокинувся у Мексиці. Вночі викинув у небо стовп диму заввишки 1,5 кілометра. З кратера почала витікати лава. Місцевих жителів закликали триматися від вогнедишної гори подалі. Цей вулкан – один із найактивніших у світі і друга за висотою гора у Мексиці. Востаннє він нагадував про себе місяць тому. Сьогодні День Святого Валентина. У Словаччині до цього свята відчинив двері банк кохання. Люди з усього світу приїздять сюди, щоб залишити на зберігання милі серцю дрібнички. Чим особливе це місце? Дивіться. Матеуш та Елішка День закоханих вирішили провести в мальовничому містечку Банська Штявниця. Воно занесене до переліку спадщини ЮНЕСКО і популярне серед туристів, особливо в лютому. Бо тут є банк кохання. Як кажуть місцеві, єдиний у світі. Ми приїхали до міста на екскурсію подивитися на історичні пам'ятки. А сюди потрапили випадково. І нам пощастило, це дуже романтичне місце. Стіни центрального сховища складаються з кількох тисяч шухлядок. На кожній рядки з поеми «Марина» словацького поета Андрія Сладковича. Ще бідним студентом він покохав дівчину Марію, яку навчав грамоти. Та заможні батьки знайшли для доньки іншого нареченого. Попри розлуку з Марією, почуття юнака не згасли. Через багато років, уже після смерті коханої, він присвятив їй поему, яка стала знаковою для словацької літератури. Хоча це і сумна історія, вона доводить, що кохання живе вічно, попри усі перешкоди. Нині в будинку, де Марія прожила більшу частину свого життя, проводять екскурсії. Найчастіше сюди приходять з другою половинкою. Усі словаки знають романтичну історію про поета та його кохану Марію, тому нам це місце ще раз нагадує про силу справжніх почуттів. У маленьких скарбничках закохані ховають зрозумілі лише їм найцінніші дрібниці. Люди тут залишають, наприклад, згадку про перше побачення, квитки у кіно. Чоловіки віддають на зберігання каблучки, які дарували жінкам, а ще один хлопець нам приніс листа, якого його бабуся писала коханому ще за часів Другої світової. Як довго символи кохання зберігатимуться в банку, вирішують самі відвідувачі. Можна залишити речі на рік, або ж надихнутися прикладом словацького поета і берегти почуття вічно. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.